До нас звертаються підписники. Як уникнути плісняви в період міжсезоння? Ну, слухай, це питання не нове, це досить обширне питання. Ну, все досить просто. Давайте розберемося, чого вона взагалі виникає. Пліснява або ж грибок, він виникає за рахунок того, що у вас йде застій повітря. Тобто в повітрі є певний відсоток вологи, повітря не рухається і воно застається на одному місці. Як вирішити це питання? Ну, досить просто. Вам потрібно зробити примусовий рух повітря. Ну, акцентую увагу, що саме примусовий. Є таке розуміння, як природня вентиляція, але ми її не розглядаємо і навіть не пропонуємо, тому що це застаріла методика. Щоб зробити примусовий рух повітря, нам потрібно побудувати, можна і примітивну якусь систему вентиляції завдяки витяжному вентилятору у ванній кімнаті і якомусь припливному приладу в чисті зони. Це може бути рекуператор, може бути бризер. Вмикаєте одночасно ці два